Будьте уважними. Наступне речення з абзацу. Послухайте його. У приміщенні філії суспільномовника ЮА «Поділля» пресофіцери військових частин Хмельницького гарнізону, Хмельницької філії «Центр пробації», а також команда суспільного ЮА «Поділля» писали диктант Національної єдності. Офіцерка групи інформації та комунікації Нацгвардії України Марина Березюк такий диктант писала вперше. Долучитися вирішили на запрошення керівника суспільного телебачення Хмельницької філії. Так як було заявлено, що будуть представники військових формувань, ми не могли не погодитись, не відгукнутися на цю ініціативу. Спеціально не готувалися, тільки повторили напередодні новий правопис. Начальник групи зв'язків з громадськістю 8-го полку спеціального призначення Віталій Могила каже, востаннє писав диктант у школі. Про диктант чув ще раніше, але запрошення отримав вперше. Було цікаво, дійсно було цікаво просто випробувати свої сили після стількох років написання диктанту. Найважче було перед диктантом настроїтися, відверто кажучи, хвилювався як школяр. Це я в перший раз долучився до цього диктанту. Хоча, чесно кажучи, перед цим я написав диктанти вже, мабуть, років 16, коли ще навчався в школі. Це досить цікавий, хороший досвід, тим паче, що питання мови є досить важливим в нашій країні, і нам необхідно максимально долучатися і її популяризувати. Чесно кажучи, я не готувався, не мав часу, лише вчора на завершення дня знав про цей диктант, тому не підготувався. Найважчим, на мою думку, було це ті зміни в правописі, які відбулися зараз. Але, в принципі, загалом впоралися. Тетяна Решетнікова каже, зробила 4 пунктуаційні помилки. Ми вперше з колегами беремо участь у цій акції, оскільки щодня ми керуємося більше законами, нормативними актами, але грамотність, вона теж важлива, важлива свідомість українська, важливо долучитися до такої акції важливої. І ми, напевно, не писали так само з колегами ще з шкільних часів. Ну, по-перше, це нагода ще раз побачити представників прес-служб силових структур, ну, перезнайомитись і так далі. От. Ну, а мені було особливо цікаво, тому що я ще й маю філологічну освіту, я був впевнений, що я буду на висоті в цьому диктанті, але виявилося, що справді були такі підводні камені, і, звичайно, і помилки також в мене теж були. Сьогодні мої колеги зібрались писати диктант, і, звісно, мені захотілося разом з ними пройти через це, і було дуже цікаво, тому що справа від мене, я постійно чув, «Ей, не списуй!» А в результаті не списав я на 9 помилок, це взагалі тере. Назва цьогорічного диктанту від бересту до цифри. Йдеться про еволюцію у передачі та збереженні інформації. Текст за новим правописом читав мовознавець Олександр Авраменко. Справді, начитувати диктант, до цього треба тихист. І тому завдяки ось такій правильній начитці, я гадаю, що більшість українців написало диктант правильно. І пам'ятають про те, що нововведення треба приймати до уваги і сподіваюся на гарні результати. Цього року в приміщенні ЮА «Поділля» одночасно писали 19 осіб. Це вдвічі більше, ніж минулого, каже продюсерка Хмельницької філії суспільномовника ЮА «Поділля» Любов Тімкова. Суспільний мовник «Поділля» вже вдруге долучається до радіодиктанту Національної єдності саме в такому форматі. Минулого року саме в цьому кабінеті за цими столами у нас були представники нацменшин області. Цього року ми писали в такій команді пресофіцерів частин Хмельницького гарнізону. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.